на Росії цієї ночі. Ну, ми, звичайно, бачили вчора дуже багато кадрів того, як наші військові просто підписували снаряди різноманітні за Охмадит, так, і фактично завдавали ударів по російських позиціях із цим меседжем, із цим написом. Вчора ця подія, обстріл дитячої лікарні, вона вразила всіх, і ми бачили відео, де російська ракета крилата буквально під кутом 60 градусів летить прямо у лікарню, тобто це не були жодні уламки, не робота ППО, це був цілеспрямований, сфокусований, свідомий удар росіян по лікарні дитячій в центрі Києва, і на це треба звертати увагу світу, тим паче є абсолютно всі докази, які це підтверджують. Вчора українське військо реагувало на ці події, якраз, власне, ми бачили масу фотографій того, як підписують дійсно міни, снаряди, різноманітні боєприпаси наші військові, от якраз словами «За Охмадит», «За дітей». І вчора також з вечора дуже багато дронів ударних БПЛА полетіло у бік Росії для того, аби атакувати там різноманітні об'єкти. Йде мова, зокрема, про удари по об'єктах в Білгородській області, в Курській області, Воронезькій, Ростовській і Астраханській області. Це ті регіони, про які офіційно навіть росіяни повідомляють на рівні свого міністерства війни. В так званому Міноборони Росії заявили про майже 40 збитих і перехоплених БПЛА на території Росії. Тут нас якраз цікавить географія ударів, тому що окрім якраз прикордонних областей Курської, Білгородської і, зокрема, Ростовської, ми бачимо і ті регіони, які трохи далі розташовані, Воронезька область і особливо Астраханська область, де в обох цих регіонах, Воронезькій і Астраханській областях, зосереджені російські авіабази, російські аеродроми, де базуються бомбардувальники, де ракетоносії базуються, ті літаки та авіація російська, яка атакує наші міста і ракетами, і кабами, і різноманітними такими повітряними засобами ураження. Власне, про влучання по цих аеродромах поки що ми не маємо достеменної інформації. Бачимо, що офіційно росіяни повідомляють про 5 БПЛА на територію Астраханської області, дуже багато дронів, понад 20 на територію Ростовської, ну і також менша кількість дронів атакувала інші області, загалом понад 40 дронів. Знаємо, що горить нафтобаза у Волгоградській області, це точно підтверджене влучання, воно ще вчора до кінця дня сталося, пізно ввечері вчора безпілотники атакували місто Калач-на-Дону у Волгоградській області Росії, і ціллю була якраз там місцева нафтобаза, наскільки яскраво вона палає, ми бачимо, тобто по нафтобазі прилетіло влучно, повторюся, місто Калач-на-Дону у Волгоградській області, південь Росії, і от українські дрони долетіли цілком, скажімо так, влучно до цього об'єкту. Місцевий так званий губернатор, представник злочинного кремлівського режиму в Волгоградській області Андрій Бочаров повідомив про те, що дійсно нафтобаза горить, намагається ліквідувати пожежу. Для місцевих нібито немає жодної загрози, але також було влучання по електропідстанції, як повідомила місцева влада там в Волгоградській області, і зникло електропостачання у прилеглих населених пунктах. Бачимо, що і вночі горіла ця нафтобаза, очевидно, горіла і до ранку. Такі пожежі самі по собі, скажімо так, закінчуються через кілька діб буквально. Тобто це може горіти 2-3-4 дні, і очевидно, станом на ранок росіяни все ще не загасили цю пожежу. Взагалі 10 вибухів нарахували місцеві мешканці близько 4-ї ранку. Тобто атака відбулася ще й на світанку, от і нафтобаза, власне, горить ще з ночі. От така інформація, власне, по місту Калач-на-Дону, Волгоградській області. Така атака доволі масована по цьому об'єкту відбулася. В Білгороді тим часом нарікають на обстріли так само. Вчора там лунали вибухи. І, знову ж таки, місцевий так званий губернатор Гладков рекомендує вивозити дітей до літніх таборів, оскільки ситуація в Білгородській області з обстрілами не покращується. Чого б вона раптом мала покращитися? Тут треба запитати у Гладкова. Саме з Білгородської області Росія атакує Харківщину, українські території, зосереджує у Білгородській області
свої війська, свої склади з боєприпасами, командні пункти та інші мілітарні різноманітні об'єкти і активи. І ясно, що по них прилітає не тільки по Шебекіну, але безпосередньо по самому Білгороду. І, власне, вчора цих обстрілів було доволі таки багато. Десятки вибухів нарахували місцеві мешканці. Ми не будемо вдаватися в деталі, скільки там вікон вибито, скільки автомобілів згоріло, або які об'єкти зачепило, але атака на літ БПЛА, власне, на Білгород, вони були доволі таки масованими і тривалими, в кілька хвиль відбувалися. І от єдина реакція так званої влади місцевої, ну, представників, власне кажучи, Кремля і Москви Білгородської області, це рекомендація виїжджати, вивозити дітей місцевим мешканцям. Більше нічим вони зарадити не можуть. Ну, є ще варіант, якщо ви мешкаєте в прикордонних районах Білгородської області, ви вішуєте українські прапори, скажімо так, над своїм подвір'ям, або написи БНР. Це теж, кажуть, спрацьовує. Принаймні, якщо у вас там не розквартировані російські окупанти, військові, у мешканців Білгородської області, Шебекінського округу, Грайворона там, чи інших, скажімо так, прикордонних, прилеглих до кордону населених пунктів, якщо у вас там немає російських окупантів в будинку, в ваших помешканнях, то от такі написи, банери кажуть, що рятують від прильотів різноманітних безпілотників, дронів. Ці дрони прилітають лише туди, де є російська окупація, де є російські окупанти. От по них, по цих окупантах, власне, і прилітає. Мирних мешканців такі удари, звичайно, не стосуються. Ну, а майно – це майно, воно в ході бойових дій, звичайно, буває таки пошкодженим.